Тож ми продовжимо цей мистецький вечір. Ну а зараз, друзі, будь ласка, під ваші оплески зустрічайте сміливих та зухвалів українських поетів Саша Гонтар та Артем Положака. Будь ласка! Добрий вечір! В тебе немає мікрофону. Це Артем Положака. А це Саша Гонтар. Ви всі, звичайно, знаєте по програмі «Грати песик, дужка, гривня, знак питання, долар, нуль». Ну, а насправді, вперше вона на телебаченні з'явилась не тоді, а коли вона намагалася розсмішити нашого президента на передачі «Розсміши коміка». І це правда. Я не знаю, як... Як смішно, я хотів Боже, пожартувати, ну, щоб лучша познущатися... Лучша шутка в твоїй житті. Познущатися з нею, ну, здається, мені це не вдалося, тому що її вірші настільки геніальні, що, пожалуй, я її пропущу вперед. Ні? У тебе написано в передмові, що ти геній людства, тому із нас двох ти маєш бути першим. Ну, добре. Ми не підготували спеціальних жартів, це ми просто от так і так. Ми просто тупі. Да, нам треба було якось викручуватися з ситуації, тому що все сьогодні так неочікувано. Да, була програма складена дуже давно, і сьогоднішній виступ – це найбільш неочікуване, що могло нас спіткати. Ні, правда, ми з нею на одній сцені ніколи не виступали, тому що сьогодні у нас така прем'єра. Можливо, з цього вийде цікавий творчий дует. Значить, друзі, зараз серйозно. Я хочу представити оцю книжечку. Це книжка «Люди у пошуках щастя», яка вийшла в цьому році на видавництві «Люта справа». Але її презентація відбудеться за 2 години. От на іншій сцені, ось там, як вона називається, та сцена, що далі. Там буде презентація цієї книжки «Люди у пошуках щастя». Тому от зараз з Сашою на сцені я почитаю вірші з 2 своїх попередніх книжок, які вийшли теж на видавництві «Люта справа». Це книжка «Стихи о житті» і «Навісні пісні». Нічого особливого, ми зараз будемо так от по черзі читати по 2-3 віршика, правильно? Ну так, да, Саша не проти, тому... Тому я отак от як тримаю, так буду по ходу вибирати, дивлячись на який... Дивлячись по атмосфері. Ну, ладно, зайдемо з хітов. Садок вишневий коло хати, раби сапають буряки, танцюють фрейлик з парубки, висить дитинка розіп'ята, над тільцем пурхають круки. Зігують мати на порозі, моститься ззаду син Пріап, в світлиці на іконі цап, сім'я вечеря на підлозі, парує смажений кацап. З АТО йдуть американці, співають «Baby, don't you cry!» Лунає спів за небокрай, ти ж убер Алес, моя мамця! Жидофашистський рідний край. Ти мені співала ввічі, Монамур, my love. Я тебе сьогодні двічі проігнорував. Падали 2 чобітка, скриготів диван, я збрехав, що ти така в мене number one. Захурделила зима, славне місто Львів, ти прийшла, мене нема, підманув, підвів. Не кажи, що я не щирий, що не так любив, ти на мене в певній мірі мала певний вплив. В нас з тобою було всяке, baby, yes, of course, ти мені дарила лайки, я тобі... репост. Ти давала скрипку грати, я ламав смичок, я дарив тобі троянди, ти мені... Нічого. Я читав тобі сонети, ти казала, що? Говорила, та пішов ти, я собі і пішов. Я носив тобі у ліжко каву і бухло. Ти казала, ето сліжком, кофі ето зло. Ти любити геть не вмієш, де твоя жага? Ти мене не розумієш. Я сказав, ага. Захурделала зима, славне місто Львів. Ти прийшла, мене нема, підманув, підвів. Ладушки, бравушки, прятки для ділки, лапотки до баюбаюшки, потешки, сірмяшки, кулічки, канашки, кокошник, паребрики, айошки, мишка, наружка, дуняшка, избушка, юлки, моталки, матрешка, ковришки, печурки, ярышки, лукошки, дубинушки, вошка да бложка. Пол баюл, да, да, сударыня, барыня, сел, да гутарю калякою. Дякую тобі, Господи, дякую тобі, Господи, дякую тобі, Господи, дякую.
І Саша Гондар. Дякую. Ти можеш... Я там сиділа, так ніби я не маю волі, бо там стоїть стілець і він нерухомий, але якщо тобі там не сподобається, то ти його можеш переставити, бачиш. Я тобі передала волю, якої не було в мене. Да, це я дуже чемна, але не завжди. Спочатку я прочитаю вірш, який я завжди читаю на початку. Він називається «Інструкція з користування собою як жінкою». Це про усілякі поради, які ти чуєш протягом свого життя від інших людей з приводу того, як тобі стати нормальною і, зрештою, вийти заміж, тому що це дуже важливо. І я про це написала вірш. «Ти – жінка, а це значить… Закрий рота і краще навчись посміхатися по-дурному. Робити з чоловіка дегана та ідіота, і щоб це було не до тями лиш йому одному. Кліпай очима, як зворушлива корова, і зітхай драматично, ніби зараз же вмреш. Ти – це тонка матерія, бліда і безкровна. Ти – це любов без рамок та меж. Ти прийшла із самої глибини віків, тому май терпимість та витримку, аби виловлювати поглядом чоловіків, які б заплатили за твою випивку. Ти маєш нести чари та магнетизм і трохи божественного супокою. Зненавидь інших жінок і фемінізм, і мовчи, аби здаватися справді глибокою. Ти – жінка, а це значить загадка і таємниця. Ти – жінка, а це значить трохи актриса. Ти – жінка, а це значить… лагідна киця. А якщо ти трохи інша жінка, будь ласка, іди до біса». Дякую. І далі я прочитаю, в мене в книжці є вірш, який називається «Жіночі штучки». І там про різні виміри жіночого єства. І один із них є 4 вірші, які описують різні переживання в житті. І один із них – це женські страждання, про дуже дивне явище у житті, коли твої музичні смаки спотворюються, і ти слухаєш ту музику, яку зазвичай не слухаєш. І він називається «Женські страждання». «Женські страждання віч неймовірно тонка. Від них збиваються культурні приціли, тому я зачиняюся в квартирі, як амазонка, і наповну вмикаю Ірину Білик. І хай стираються Джонні Кешеві платівки і жало томовейцівських пісень медуз, мене душать цупки та тугі шнурівки рябіни алеї, розп'ятою ніткою бус. І вже не зворушить ліризм депешмот і плаксивий Джо Кокер, мені вже не кат, я відправляюсь на страданній курорт». Швидким літаком любов, яд. Лайка брудно проривається крізь бонтон, бо всередині білик волає, наче ведмідь. Я – твоя маленька дівчинка в шикарном авто. Я – твоє ласкове море, що нельзя переплить. Це для тебе. Ага. Ну, ладно. Раз це було для мене, тоді... Ну, ми домовились знущатися один з одного, як тільки зможемо, ну, але робити це в міру тонко. Тому наступний вірш, Саша, сьогодні присвячується тобі, він називається «Творча баба». Зранку вона варила каву із цинамоном в старій квартирі десь на околиці Ляйпцига. Вона розливала, як завжди, у 2 філіжанки, хоча він від неї втік вже як 2 тижні. «Окей, – казала вона, – тобі з нею п'ється міцніше, пий, не вдавися, як ти любиш разом у ванній, Архімед». І тоді їй здавалось, що хтось за неї все пише, після чого вона надовго загорталася в плед. Десь у іншому світі гілля поламали морелі, і така благодать, тільки знаєш, що сапай підгортай. На етюднику сохнуть хренові, як смерть акварелі. Творча баба – це зло, творчих баб не пускають у рай. Наступний вірш – це, мабуть, пісня, це не вірш, його треба співати. Ну, ладно, я його просто прочитаю.
З тобою все непросто, ти вся така хо-хо. Він називається «Чому я на нардеп?». З тобою все непросто, ти вся така хо-хо. Мужчинкам несерйозним не світить нічого. Навколо тебе в'ється нардепівський вертеп. Чому, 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 чому я не нардеп? Чому не прокурор я, не модний реформатор, не мер, не губернатор, майна не декларатор? Хоч зовні я ні в року, но практично Джонні Деп. Але чому, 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 чому я не нардеп? Навіщо посадовці ці, на що тобі чиновники? Вони ж реально збоченці, вони всі уголовники, таких як я то ж гаямлі саме через степ. Але чому, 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 чому я не нардеп? Створю собі я партію, пройду у парламент і стану найприкольніший у світі президент. Ти прийдеш на прийом до мене, знайдеш якийсь привіт, а я скажу, знаєш, справа не в тобі, справа в мені. Просто у мене зараз дуже складний період. Чому, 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 чому і так далі. А наступний – це верлібр, такі замальовки з сільського життя. Він називається «Гуру». Сільський учитель Дмитро Михайлович – єдиний вчитель на всю школу. Якщо не брати до уваги вчительку української мови, яка все одно постійно хворіє і нікуди не ходить. Тому Дмитро Михайлович і хімік, і фізик, і математик, і географ, і історик, і знову ж таки вчитель української мови. І фізрук з трудовиком – це теж все Дмитро Михайлович. Воно і школа, ну яка там школа, 8 учнів і всі в різних класах. Тому Дмитро Михайлович справляється, ще й хазяйство держа. Ну, ситуація як ситуація, мало таких шкіл по країні. Але Дмитро Михайлович – людина творча. В юності хотів на театральний поступити, в художній самодіяльності завжди брав участь, поки клуб не розвалився. А в селі самі розумієте, це тільки городським весело. Тому Дмитро Михайлович придумав для кожного викладача свій образ. Математик, наприклад, у нього заїка. Хімік регулярно прогулює. Фізрук трохи манерний. Історик, навпаки, брутальний. Трудовик любить випити, а вчитель української мови взагалі жінка. Оскільки трудовик любить випити, то і решта вчителів завжди трохи веселенькі. А час від часу всі викладачі збираються в учительській, і тоді вже п'ють всі. Фізрук з трудовиком напиваються швидше за всіх і лізуть бити заікуватого математика. Якби не географ з істориком, тому було зовсім не переливки. А якось фізик зґвалтував вчительку української мови. За це його з ганьбою вигнали зі школи. Тому діти погано знають фізику і частіше ходять до церкви. Батьки не скаржаться. А у Дмитра Михайловича з'явилося декілька вільних годин, що для творчої людини є неоціненний скарб. Бо в селі без креативу реально нудно. В селі тільки городським весело. Дякую. Олександра Вадимовна. Вирішила піддатися і почитати теж. Польжака випав мікрофон. Давайте мені... Ти мене підбиваєш на такі бульгарні жарти. Просто я хочу... Ви всі побачили, який він сексист. Да, дякую. Любов – це найтяжча згуба. Іноді, що не дай Боже. Моя мамка тебе не любе, а я чогось так не можу. Моя мамка плаче і каже, де ж ти, доцю, його відкопала? Натискає козирний важіль, а ти, моя папороть, накупала. Почуття, що не вріжуть дуба, не підуть водою вінками. Моя мамка тебе не любе, а любов моя пройде віками. А любов моя лишиться в віршах, не розтане у димових клубах. Хай пробачить великий Крішна, що моя мамка тебе не любе. Каже, кохання – невдалий дубль, минучий життєвий треш. Моя мамка тебе не любе. Як добре, що ти її теж. А інший вірш я прочитаю «Ідеальні стосунки». Вони такі різні бувають, і іноді ти дивишся на якусь модель зі сторони, і тобі здається, що люди дуже погано одне з одним уживаються, але в результаті ти розумієш, що їх все влаштовує, і це така їхня своєрідна гармонія. Ти геть мене не слухаєш і не звертаєш уваги. Ненавидиш моїх подруг і вважаєш, що вони дурепи. Жартуєш про путівку в Жмеринку замість Праги, і кажеш, що в моїй голові вітер, який втік зі степу. Чи що я прочитала, так щоб ти запам'ятав? Кажеш, що я верзу одну хрінь і нісенітниці. І не хочеш мене фотографувати у Інстаграм. Мої рейтинги падають в любовній політиці. І не врятує гречка, рис чи інший крам. Розумієш,
Я ж страждаю до неймовірності, а ти киваєш і оновлюєш стрічку Фейсбуку. Ти не даруєш мені шубу і дорогоцінності і кажеш, щоб я дивилася холостяка без звуку. Я хочу життя такого красивого, як у глянці, а ти підсовуєш мені свої сільські вісті. Я хочу троянди і каву у постіль вранці, і щоб наші стосунки були романтичні і чисті. Я хочу на острови, де вода, як бірюза, і вмру без плаття, що бачила в глобусі. На що він, любляче та ніжно, сказав: «Слухай, давай не випендрюйся». Ого, так довго. Просто це фраза, яку любить Поліжака. Так довго? Яка? А, ти, ну іди. О, Діма, привіт! Боже, Богдан, Іван, ви всі прийшли. Робе. Зараз Поліжака робе. Та йди. А чого я по три читаю, ти два? Ти два читав про що? О, привіт. А хто це? Назви їх ім'я. А хто це? А, так. Надо трохи змінити цей... Змінити тематику. Справа в тому, що мене часто називають поетом-сатириком. Ну, як, частично це правда. Але я пишу якби не на злобу дня, а це така сатира, яка актуальна вічно. Ну, наприклад, я зараз зачитаю один віршик. Ну, це теж пісенька. Її, до речі, виконує Орест Лютий. Він її по-своєму виконує, я просто прочитаю. Це пісня, яку можна назвати сатирою, але ви зараз побачите, що це сатира, яка, в принципі, можна читати і десятиріччями, а то і сторіччями. Я тут позаміняю нехороші слова, але ви все зрозумієте. Епіграф. «Все в нас якесь хрінове, тільки земля хороша». Олег Саман із коментарів на Фейсбуці. «Все в нас якесь хрінове, дороги у нас хрінові, телебачення і зарплати, медицина, суди, поліція». І люди у нас хрінові, чи як би то ліпше сказати. Поодинці всі ніби нормальні, а взагалі хрінові. І свята в нас якісь радянські, гей-паради і ті хрінові. Лиш дівчата у нас красиві, а ще в нас земля хороша. Другий куплет. І історія в нас хрінова, все якісь втрати і зради, а трапиться перемога, то потім іще хріновіше, і сусіди у нас хрінові, і президент Зеленський. Навіть те, що у всіх хрінове, у нас якесь особливе. Хрінове, причому не локально, а в цілому і безповоротно. А Конституція в нас хороша, і земля у нас офігенна. Ну це поопускав матюки. Приспів. Земле моя, моя рідна мати, море, степи, Дніпро і Карпати, вишні, хрущі, хатки і парканчики, зорі в озерах, в лісах кабанчики. Ну і ще вірш, який можна назвати сатирою, але такий, на всі часи. «Отчего так часто стали сниться степи, квели полыни да степной бурьян? Я иду долиной, на затылке кепи, гляну на березки и от счастья пьян». Зараз буду українською. «За окном страдания заведут старушки, я от тех страданий дюже удручен. На столе в избушке рыхлые дрочены. Эх, давно не нюхал рыхлых-то дрочен». Зараз буду українською. «Влезу на печурку, точно на постамент, где-то за печуркой кошка-мышку, цап!» Як пройшли останні вибори в парламент, дуже часто сниться, ніби я кацап. Щоб зробити знову підводку до Саші Гонтар, я прочитаю цей вірш. «Кохана, зупинись, кохана, ти ураган, ти діч, ти треш, а ти вночі припрешся.
п'яна, попросиш сексу і заснеш. На дворі листопад буяє, прагматик я, романтик ти. Я облажу тебе, пошлю під три чорти. На ранок ти підеш печально, а я залишусь як дурак. Ти зникла, як ріка почайна, самотність, цигарки, коньяк. Олександр Гондар! Молодець, слухай, тобі відповідь. Якби не ця пляшка, я б не помітила, яка у тебе усмішка чарівна. Не відчула б сповна, якби не ця пляшка вина енного року розливу. Я б не побачила впливу погляду твого шаманського, якби не ця пляшка шампанського, білого, напівсухого. Що з того, що почула голосу твого обертони після 50 чорного кубійського рому? Що з того, що ти став мені близький після Long Island Iced Tea у забитому барі в підвалі, у загубленому серед епох, де здавалося, що ми лише вдвох? Що з того? Що з того, що ти взяв мене за руку під сині вогні, палаючи самбуки у тому ж барі у січні, де здавалося, що ми просиділи наче вічність? Що з того? Я б не подумала, що це любов, якби не та пляшка мінералки, яку ми пили разом зранку. А тепер ми з Паліжакою домовились, що ми будемо читати вірші одне одного. Паліжака, хочеш, який я твій прочитаю? А який мені твій прочитаю? Який ти не читав? Ти хочеш, а чого так часто стали сніться степі? Я тільки що це читав. Угу. Давай я тобі знайду, зараз. Хорошо, знайди. А я поки прочитаю вірш, який називається теж на алкогольну тематику, бо це з розділу, який називається «Алкопоезія про кохання». Це про таке явище у житті, де обумовлення виникнення стосунків, а стосунки обумовлені розпиттям алкогольних напоїв разом. Всі слова в мене поруч з тобою змішані. І цей вірш називається «П'є, значить любить». Привіт, каламбури! Я їх не люблю, але чомусь іноді вживаю. Ти сказав, що більше не будеш пити. А як же в біса наші стосунки? Нас пов'язала міцна оковита, теплі магічні напої та трунки. Ти сказав, що більше не будеш пити. А я стою вся така, ніби всрана. Ти нафіг зникаєш з моєї орбіти, ніби від Біблії біжиш до Корану. Ти сказав, що більше не будеш пити, а мене заїдає злоба та лють. Ти кинув мене на розтерзання світу, де тільки психи та хворі не п'ють. Ти сказав, що більше не будеш пити, і десь всихає лоза каберне. Ми ж з тобою не якісь неофіти, ми алкоголіки з міцним реноме. Ти сказав, що більше не будеш пити. Я мала б сказати, коханий, я теж, але... Ти кидаєш слова ці на вітер і настільки любиш мене, що п'єш. Так. Де ти лазиш, паршива сука? Хто тепер казки твої слуха? Ти постаріла на 7 років, ти змінила 5 богів. Літаки мої надто примарні, кораблі твої надто конкретні, незворушні і нескінчені, вздовж чужих пливуть берегів. Хто ж тебе забирає п'яну? Хто тобі промиває рани? Хто шукає тебе з ментами? Хто у тебе у ментів краде? І кому ти на ранок кажеш? Знов у тебе не чай, а лажа, а під вечір приносиш пакунки з бергамотом і каркаде. Оце, Боже, як красиво! Ти що, поет? Десь я закохався. Так, тут у нас з'явився Іван Семисюк, і він мене надихнув, і зараз я прочитаю, прочитаю вірш, на який він мене свого часу надихнув своїми книжками про Павіана Томаса. Він називається «Промова старого обіздяни». Шановні мавпи і мавпуни, ось я, старий мавпун, сижу перед вами, як є, поважний і доброчесний. Прожив я життя непросте, чесно копав корінці, по норах ловив бабаків,
самок запліднював крепко, ходив на війну із сусідами битися за ресурси. Довго тривали війни, доки груша не всохла. В племені нашим великим владну створив вертикаль. Жінки тут усі мої, той, хто не згоден, зрадник. Та ось вже підходить час і бути мені як та груша. І знову у вас почнуться чвари і битва за владу. Тож наостанок, панове, послухайте вуйка старого. Бачив в житті немало, маю що вам розказати. Сльози мені навертаються, тільки-но я погляну на наше нове покоління. Що буде з нашим родом? По-перше, вони не люблять лазити по деревах. І взяли моду осором ходити на задніх лапах. Вони, сміючись, наплювали на традиційні цінності. Роблять якісь свої гаджети із крем'яного каміння. Що станеться з обізяною, коли замість зубів і кігтів на неї почнуть працювати сокири, скребки і списи? Обізяна почне тупіти. І от вам, будь ласка, приклад. Ви чули оцей їхній сленг, що вони називають мовою? Раніше усім обізянам вистачало лише «ху-ху-ху». І всякого всі розуміли. І жили в любові і злагоді. Уявляєте, кожен предмет називають окремим словом. Ці прагматики-недомавпи розтрощили всю нашу духовність. Тільки гляньте на їхнє дозвілля. Замість в шерсті своїй вошколупитись, вони малюють на стінах печер мімімішних бізонів і мамонтів. І от вам факт науковий, і це вже, друзі, не жарти. У молодих мавпенят наявні ознаки виродження. Їхні хвости помітно коротші за норму середню. Ось вам і прямоходіння. Ось вам і мова з сокирами. Довге життя прожив я. Знав я багато радості, а залишаю цей світ зажурений і безутішний. Видно, кінець буває не тільки у мавпи конкретної, а й в мавпи як у такої, в широкому розумінні. Тож будемо духом кріпитись і пам'ятати заповідь. Дякую. Ну що смішного, це печально. Ще один печальний вірш. Класика. Він називається «Гопниця». Як він називається? Починається. Бачиш? Бачиш кралечку, бачиш ясочку. Бачиш... Ні, не так. Не кралечку. Бачите, я вже почав... Ягідку, точно. Дякую, дуже дякую. Бачиш ягідку, бачиш ясочку, бачиш кралечку, адідасочку, чорнобривою, білолицею, по райончику ходить кицею. Не дивись на те біле личечко, бо за личечком тільки бичечка. Зрозумієш, як станеш братій, все у гопниці по поняттям, бо як у тебе всі друзі хіпани та панки, а у гопниці і батьки гопники, і брати, і брати з сестрою гопники, і друзі гопники, і подружки, всі як одна гопанки. І від цього, від одіночества мріє дівка про вище общество, щоб тусити у клубі суші ложкою, самбуку глушити літр за літром, ось де жизнь, ось де справжня, і сигарети, щоб тоненькі з фільтром. А як зрадить же тебе гопниця, то до смерті вже не оговтається, а вже зрадить, як дарить ножиком, ні з письменником, ні з художником, ні з пістончиком, ні з жаданчиком, а з райончика та й з пацанчиком, і з райончика та й з пацанчиком і панчиком, і з баригою комерсантиком, і з ментярою ментозавриком, бо вони всі прилічні мальчики, а не ті твої неформальчики. Я запліднить собі клітиночку, як запліднить яйце клітиночку, то народить тобі дитиночку, а дитинка така ж, як мати, бикувата і гупувата, бо від бичечки, бо від гопниці, крім гопані, чого не вродиться, понаробить кавалків м'яса, шанувальників і бібаса. І радій собі, здрасті, діточки, буду вчити вас лузгать сімочки. А на святочку прийдуть родичі, за здоров'ячко, вип'єш водочки, обійми свою караокою, заспіваємо вдвох караоке ми. І прикончиш один бутилочку під алегровою бутирочкою, потонуть на дні стаканчика всі дурні твої ідеальчики. І тоді тобі стане пофіг, все, не влюбляйся в гупницю, не закохуйся. Дякую. Браво! Пам'ять не підвела тебе, молодець. А я прочитаю «Женські розвлечення». Навіть коли в твоєму житті все добре,
Навіть коли ти думаєш, що щаслива, навіть коли радісно дивишся у майбутнє, як у вітрину фешенебельного шопу, наче в чарівний фільм минулого сторіччя, все одно якось так несвідомо береш і заходиш на сторінку в соцмережі свого колишнього. Чорт, кажеш собі, мені ж навіщо все це? Але руки не слухаються так само, як і свідомість, і за знайомим маршрутом, як по стежці додому відшуковуєш монотипію його життя на поверхні соцмережі. Гортаєш стрічку і думаєш, як в нього все добре, тварюка. Його життя виглядає досить безжурно, мудак. А син, господи, такий подібний до нього, що коли він виросте, я закохаюсь у нього. Ох, ці сторінки колишніх, як віджовтілі осені, такі привабливі і такі тужливі. А коли я вийду геть з його сторінки, напишу щось красиве на своїй. Щось таке безхмарно щасливе і запощу фотку на айфон у дзеркало в дорогому барі у своєму найкращому одязі. А раптом він теж зайде до мене і подумає, отже ж, так гарно без мене живе. Женські терзання. Навіть коли ти струнка, як сигарета з ментолом у пачці Winston Slims, як французький багет проти житнього хлібу, все одно якось так несвідомо береш і говориш «Я жирна» своєму черговому мужику. «Чорт, мені ще є куди рости», кажу я собі. Але все одно продовжую розводити риторику про вагу. «Мої боки накривають штані, як лавина», кажу. «Вони ризикують втопитися». Кажу, моє друге підборіддя можна сплутати з цицьками у темряві, а ноги, о господи, як дві великі тополі край дороги Україна у жаріння. Хіба ти не бачиш? Ну тоді хоч помацай, аби впевнитися. Але він лишається байдужим, ніби не ризикує бути задушеним моєю увагою у ліжку. Я жирна, наполягаю. Так, ти жирна, каже він. Як ти можеш так мене ображати? Обурююсь я. І йду до іншого мужика, аби розповідати про те, що я жирна. А тепер ми постоїмо разом і ти. Давайте я прочитаю один сумний вірш, а то ми все-таки веселенько читаємо. Ну, треба, щоб для контрасту, треба і сумне щось прочитати. Як помирає старий собака. Спочатку собака йде у ліс, де на нього чекають його брати – сірий вовчик і лис. Потім собака тиняється хащами, залишки спогадів лісом розносить, і тіло його поступово стирається об стовбури буків, дубів і сосен. Так і чвалає від себе геть. Бреде, як старенька шкапа. А потім виходить собача смерть і каже – «Сірко, дай лапу». І радо Сірко простягає лапу, і разом летять вони до небес, осяяні ніжно-чумацьким шляхом, туди, де сузір'я великий пес. І довго ще купкою кісточок лежить серед моху тіло собаче. А зранку по черепу лється роса, неначе собака ще й досі плаче. Ще один вірш про смерть. Але більш життєствердний. Знайшов Василько горобця, ямку видлубав паличкою і закопав. Хрестик сплів, ось тобі й могилка, пташечко. А потім ще грака недогнилого Василько в іншу ямку присипав. Спи собі, пташечка, спи, малесенька, спи собі, ципенька-ципа. А коли Василько кота знайшов, то вже похорон був, всім похоронам похорон. Пан отець мимо пройшов і перехрестився, ніц не сунувся з докором. Навіть потім до Василька прийшов, каже, Боже ж ти мій Боже, що ти за дитина така не знаю, а вірно робиш, що тварин хорониш. Так у всіх дітей гаджети, в ногах гіроскутери, в головах вітер, у соцмережах в дітей ферми. А у Василька реальний цвинтар. Буде Василь гробарем у майбутньому, чи комірець білий, офісний, чистий, зараз немає ніякого значення. Бо у Василька справжнє дитинство. А, ну і ще одна пісня. Ну, як пісня, це текст, який треба
рано чи пізно навчитися виконувати як пісню, він називається «Що попало». Ну, в общем-то, про любов, як ви здогадались. От і сталося в нас із тобою, коли раптом відкрив тобі двері я. Ти прийшла з коньяком і з любов'ю. Не любов, а суцільна феєрія. В мене був подарунок з Афгану. Під коньяк його швидко не стало. Це було неймовірно, кохана. А насправді було, що попало. Ну і приспів там, що попало, розігнали, злетіло і впало, що попало, побуло і не стало. Другий куплет. Ми як риби пірнали у ванну, ми птахами по небу літали, а було нам окей чи погано, ми подробиць не запам'ятали. Я старався, як в шахті стаханов, і сусіди до ранку не спали. Це було неймовірно, кохана, а насправді було, що попало. Ну були іще всякі нюанси, і приїзд серед ночі швидкої, і дзвонили усі двері засранці, і кричали, та що там такое? А на ранок наївшись пігулок і ковтнувши дві пляшки нарзану, ти спитала мене, що це було? Це було, що попало, кохана. Дякую. Олександра Вадимовна. Я не вмію впоратися зі стійко. Знову кажеш, як все недолуго. Знову кажеш, хай йому грець, бо закохуєшся у кожного другого, якщо він митець. І в той момент, коли розіп'ята почуттями, то у них на гачку дось сумує і оплакує мати свою нерадиву дочку. Каже, закохайся в когось із біржі. Чи із політики, ти ж сама у курсі. А я хочу, щоб він писав мені вірші, як єдиній музі. Робив зі слів мережу мережів, і я під нею пішла під вінець. І він би ніколи мені не належав, як справжній митець. Ми жили б від примирень до сварок, кидались в гріховний святе. Я знала б його прихильниць, коханок, і до якої із них він піде. І не стало вже слів й молитов, знову сум узяв під приціл. Адже кому дарувати цю кляту любов, якщо її варті лише митці? Але, звісно, я так зараз не думаю на щастя. Тут в мене є зворотня сторона цього дивного явища, яке я описала тут до цього. Я тут така, із харизмою Богом даною, і з магнетизмом, що за мною ступа. Я так хотіла би бути твоєю коханою, але я занадто тупа. Я так хотіла б дивитися на стелю усіх кімнат у твоїй квартирі, але я не знаю нічого про Макіавелі і яка політситуація у Каїрі. Я не підтримую мудрий звіздьош про живопис і поетику світу, але я можу мовчати і пити йорш, поки ти будеш говорити. Ти називатимеш купу прізвищ, деякі з них із цинічним снобізмом. Впихнеш пару фраз in English і провалишся з цигаркою в крісло. Ти наклав на мою самооцінку арешт, потоптав почуттів квіти свіжі. Я тупа, як носок бабусиних мешт, і не вмію писати хороші вірші. Та колись я здамся і розтану, і скажу, що наповнює моє серце. Поцілуй мене міцно, коханий. Іди гуляти зі своїм мистецтвом. Іди. Як я вже сказав, я пишу таку сатиру, яка завжди актуальна. От, наприклад, цей віршик я написав одразу після нашого останнього Майдану. От, зараз щось відбувається в Білорусі, невідомо чим закінчиться. Ну і нам треба теж не забувати і тримати руку на пульсі. Ну, в общем, а тоді написався такий вірш. Називається «Заповіт від Полежаки». І ненародженим, і мертвим, і живим. Залишу я пораду, наче спадок. Кладіть бруківку в декілька шарів. Воно надійніше, та й про всяк випадок. А станеться гулянка чи пікнік, і ранок із бажанням похмелиться. Скляні пляшки не кидайте в смітник, залиште трохи, раптом знадобиться. А маєте авто чи чоперок, і в гаражі півметри вільних місця. Старі покришки киньте у куток. Нехай лежать, вони ж не просять їсти. І взагалі, дорослий чоловік в хазяйстві має будівельну каску, листок заліза, биту, дробовик, кувалду, респіратор, вогнегасник. І доки півник ще не здох двоглавий, допоки друзі і часи
мінливі, тримайте в гардеробі балаклаву, бо на віку бач, як на довгій ниві. А цей наступний вірш я взагалі не знаю про що, але він називається «Повернення тарганів». Пролунало по телеефірах про трагедію нинішніх днів. Кажуть, нібито в наших квартирах поменшало тарганів. Що буцімто хімічна наука не залишила жодного шансу ані чорному східному другу, ні рудому вусатому Гансу. Кажуть, діють на них, наче Ганс який, телефони наші мобільні. І від того маленькі тарганчики виростають кволі й дебільні. А уфолог один шизонутий розпатякав по інтернетах, що кінця нам усе ж не минути, і вони залишають планету. Тож послухайте, добрі люди, хто б що вам про то не казали, таргани не зникли нікуди. Таргани взагалі не зникали. Доки бачите все, що навколо, доки ходите із головами, таргани вас не лишать ніколи. Таргани будуть завжди із вами. З найтемніших душі, закамарків, з потаємних щілин моїх звивин, на дорожку ударивши чарки, із собою затарившись пивом, жартівливі, сумні і веселі, мовчуни, віртуози дискусії, таргани виповзають назовні, залишаючи внутрішню Пруссію. І покинувши рідну світлицю, розповзаючись проміж людьми, таргани, мої мамо, як птиці, вдалечінь забриніли крильми. Пройде все, перемелиться, змелиться, царства, долі, часи, все минається, і вони неодмінно повернуться. Вони уже повертаються. А я перед тим, як передам мікрофон Саші, давайте вже таке серйозне про кохання, таке от таке ліричне. Без подколок, реально. Читати тебе як книгу, заламувати сторінки, підкреслювати абзаци, закреслювати рядки, знову тебе брати, то грубо, то ніжно до рук, шукати в тобі правду, здавати тебе в друк, розгортати тебе, вдихати, підпалити тебе з дуру, розібрати тебе на цитати, розірвати твою палітуру, перечитувати щоразу на свято і перед боєм, повторювати твою назву і засинати з тобою. Дякую. Поліжека, знаєш, жінок в нашому житті багато. Особливо в неймінгу магазинів і всіляких перукарень. І я навіть не знаю, з чого. Загалом всіляких таких закладів, які не зрозуміло чому називаються жіночими іменами, і це не завжди їм пасує. І я написала про це вірш. Багато в житті крутиться довкола кобіт і аж позбавляється час цінності й плину. І я вийду із дому у сумний світ і піду в гастроном Ірина. Жінки так багато для нас принесли натхнення, краси і морд битих п'яних. Тому я прийду, лишившись сил, у перукарню-студію Яна. І вийду із нею несумнінно бажаний дамський угоднік Ромео й Отелло. Віднесу своє тіло прямо в бар Жанна і вип'ю віна Ізабелла. Це такий нормальний путівник по закладах, які називаються жіночими іменами, з яких може початися день і закінчитися день. Головне знати місця. Так, що ти посунув свою книжку і мою закладку прибрав, да? Як ти міг так зі мною вчинити? Ах, пам'ятаєте той вечір, коли я трохи перебрала і спланувала швидко втечу із неказкового барбалу? І як сплилися в співголосся вино, запите пивом з бренді? Тримали ви мені волосся, коли блювала в туалеті? А потім, як якусь колоду, ви віднесли мене в таксі. Мене так не любили зроду. О, мій маншер. Мерсі. Мерсі. Нормальний відповідь на твою лірику? Фрустрація в дійстві.
Субота дощить і настрій лайно. Ой, як сьогодні. Касирка, фарбована брюнетка, не схотіла мені продавати вино. Чого я виглядаю, як малолетка? О, володарко чеків, пакетів та каси. О, Венеро всіляких штрих-кодів. Ти ж сама знаєш прекрасно, потреба випити зашита в погоді. О, контролерко продуктових лав, ти не дала влаштувати свято. Страшно подумати, що б відчував на моєму місці Бенджамін Баттон. Йду і жбурляю листя, опале, мій настрій вже не покращиться. Хто зурочив, щоб я виглядала, ніби вічна 11-класниця? Але я не здамся і не піду у бар, надурю касирку і кляту погоду. Забуду про шардоне та піно-нуар і куплю у аптеці настоянку глоду. Дякую. Поліжака, пішли ввечері пити настоянку глоду. Хорошо. Я от згадав ще один вірш, який теж став пророчим в якомусь сенсі. А він був написаний на смерть Майкла Джексона. Ну, коли помер Майкл Джексон, чи коли це було, в якому? Років 12 тому. Ну і от, тоді була така новина, що начебто 12 фанатів Майкла Джексона покінчили життя самогубством. Я не знаю, це правда чи ні, але от після того, як по телеку почув цю новину, з'явилася ця поемка, мікропоема. Що не кажи, а Джексон уже не той. Був живий, а тепер воно бачиш як. Ушла епоха. Хоча яка там нафіг епоха, теж мені Моррісон. І навіки пристроївшись в один ряд з Мікі Маусом, Мерліном Монро і Елвісом Преслі, будеш зачислений до лику святих, певно як мученик генерації Пепсі. Без порізаних вен, без пострілів, через степ закосичений житом під старі африканські молитви, не забувши про мамин рушник, і 12 твоїх апостолів пішли за тобою слідом, бо їм нема що робити. Ти все зробив за них. А я себе все уявляв менеджером Павла Зіброва. От видиш, Паша, казав я Павлу Зіброву, судьба дає нам ще один шанс, одним конкурентом менше. І все-таки, Паша, прости, ну це шоу-бізнес. Паша, пойми, ти должен уйти на піки. А через 3 дні тихо і непомітно померла Людмила Зикіна. Людмила Зикіна, що вона там співала? Оренбургський платок про Волгу і космонавтів. Майкла Джексона вже показували в ранковій пошті, а Людмила Зикіна була завжди. І здавалось мені, що померла вона від туги за Джексоном, від такої гнітючої руської тоски, що більше ніколи, ніколи вона його не побачить. Ніколи, а роки вже пройшли, ніколи, в той час, як у них стільки спільного. Ну, хоча б ця любов до малолеток. І я уявив, як би вона його зустрічала. В кокошнікі і сарафані. Наливала чай з самовару. Годувала пряником печатним. Да ти пей, Мішаня, кушай сласть. Іж як після операції то і схудал. Паша, кричав я Павлу Зіброву, ти ж мене помір упустиш. Паша, де наші скандали? Де хлопчик, коханець, снід і наркозалежність? Піди хоч пику у пам'ятника Леніну відбий. Або вкради що-небудь в магазині. Може мені той во в президенти? Ні, Паша, ні, тільки не в президенти. В цій країні у тебе всі шанси пройти. Давай краще розучимо що-небудь з репертуару Майкла Джексона. Да ти кушай, Мішаня, кушай. It's a beautiful bubblic, my love. Це ж слихано, білий анегр. Покажи мені ще своє. Ау! І як йшли вони в той вечір зоряним небом, Джексон і Зикіна, мабуть, в гості до Бога, дивні собою, наче матрьошка із кішкою. Епоха. Яка там до біса епоха, взявшись за руки місячною доріжкою? Ходять різні чутки про мене. В генделях і на шпальтах газет кажуть, нібито скоро я стану видатний український поет. Та буває, себе почитаєш і заплачеш собі сам один. Чи невже ж я отак і залишусь? Невідомий високий блондин. Але втім, хтось припреться з півасіком і подумаєш, так і нєт. Люди знають, кого називають. Видатний український поет. Дякую. Я передала йому просто.
Я дуже буквально іноді щось приймаю. Жесть. Я сама свій руйнівник і сама свій месія. У мене є пофігізм і саморефлексія. Заштовхую сама себе на дно щоразу і потім граю у барона Мюнхгаузена. Прораховую усі ризики та зиски і закриваю добрим думкам писки. Із виграшним чорним ставлю на червоне, здаю у ломбард коштовності й корону. Виходячи з дому, йду на край землі, мої королі виявляються блазнями. Сміятися хочеться шалено і трешиво, а трагедії не треба, бо буде дешево. Із всіх психозів обираю поезію, ігри люблю. Особливо в депресію, знаю проблеми свої і їх походження, і що ми непогані, ми просто пошкоджені. І, можливо, я виправлюсь за якихось умов, а поки люблю себе, і це мазохістська любов. Дякую. Це не він. Моя мазохістська любов, це просто поліжати. Ну і, власне, на цьому... А ти напослідок прочитаєш? Напослідок? А який? Да, давайте напослідок. Власне, це був творчий вечір Артема Полежаки і Олександри Гонтар, найчарівнішої дівчини в українській поезії. Да, і хочу зробити анонс. Рівно за годину відбудеться презентація ось цієї жовтенької книжечки «Люди у пошуках щастя», де будуть вірші, буду читати вірші, які я написав за останні 2 роки. Так що приходьте.